Слава Богу. Слава Богу. Прочитаю місце Божого Слова. Це буде перше послання апостола Іоанна. Другий розділ з першого вірша. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він – облагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. І ще є написано книга пророка Єзекіїля. Хотів би звернути нашу увагу на ці слова. Я думаю, що останні вірші 22-го розділу ми їх багато хто знає на пам'ять. Це такий, ну, скажімо, популярний вірш з Біблії. Але я прочитаю чуть вище, де Бог говорить через пророка Єзекіїля, в якому положенні в той час був народ ізраїльський, коли він сказав оці слова. Сину людський, скажи до неї, це до землі, мається на увазі до Ізраїля. Ти, земля неочищна, одні гніву дощем не политає. Змова її пророків серед нього, як ревучий лев, що здобич шматує, жируть душу, маєток та багатство забирають, прибільшують удів її всередині її. Священники її ламають закона мого, зневажають мої святощі, не розрізняють між святим та несвятим, не оголошують різниці між нечистим та чистим, і від субот моїх закривають свої очі. Був я зневажений серед них. Князі її всередині її, немов ті вовки, що здобич шматують, щоб розливати кров, щоб губити душі ради користи. Пророки її все замазують болотом, бачать марноту, чарують собі неправдою. Вони кажуть, так говорить Господь Бог, а Господь не говорив. Народи краю тиснуть утиском та грабують грабунком, вбого та бідака гноблять, чужинця тиснуть у безправі. І при всьому цьому, брат, сестри, що я прочитав, ну, я ніяк сьогодні це не адресую до нас, я просто те, що було в той час в Ізраїлі. Бог сказав про пророків, про священників, про князів, про всіх тих, хто якусь владу має, і взагалі про народ. І він каже, що я шукав між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би вилом перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Я вилив на них свій гнів, огнем пересердя свого повигублював їх. Їхню дорогу я дав на їхню голову, каже Господь Бог. Коли ми читаємо, брат, сестри, чуть 18-му, по-моєму, розділі в книги Єзекіїля, то Бог говорить такі слова, теж звертається до Ізраїля і каже, що кожна людина, вона понесе покарання за свій гріх. Ніхто за чужих чи за чужого відповідати не буде. Да, він говорить, що може бути, що за його кров буду питати з тебе, якщо ти не скажеш. Але якщо несправедливий грішить, якщо робить гріх, то кожен за свій гріх буде нести покарання. Але Бог завжди говорив такий момент, що є можливість, є вихід. Коли він навернеться, коли він оставить свою злу дорогу, каже Бог, то я оте все, що він робив, не згадається йому. Він буде жити. І він далі в тому розділі говорить, Бог звертається до свого народу і каже, що покайтеся, я не хочу смерті несправедливого. Бог, він в тому не зацікавлений, щоб гинула людина. Бог не зацікавлений в тому, щоб покарати людину. В нього нема такого, що він як-то жде, щоб вона збільшила його гнів. Він як-то жде, щоб більше в неї було гріхів, щоб їй було за що карати. Брат, сестри, ми знаємо по Біблії, що Бог, він зовсім інший. Він, да, він по-різному поступає. Ми читаємо його, ну, скажімо, в різних його якостях. І в милості знаємо, і в гніві Бога по Біблії знаємо. І коли він милує, коли прощає, і коли він наказує, все це говорить Біблія. Але Бог завжди закликає людину до покаяння. І в тому випадку, коли він говорив через пророка Єзекіїля, і коли відкрив стан Божого народу Ізраїля в той момент, то це був не найкраще положення. В них було різне положення, коли вони горіли для Бога, коли вони знали Бога, і були моменти, коли вони відступали від Бога. І от це був момент, коли вони відстали відступниками. Бог говорить про священників, в якому вони положені, що вони
неправильно, хоча від них знання шукають, а він каже, що ви в неправильному положенні. Бог говорить про пророків, які мали би відкрити людям Боже Слово і сказати, що отак говорить Бог, а вони говорять те, що їм на серце прийшло, чи те, що їм хочеться, але не говорять те, що треба. Бог говорить про князів, які повинні правильно керувати народом, правильно звершити суд. Все повинно бути так, як Бог дав в законі, але Бог показує, що вони неправильно. Бог і про народ говорить. І при всьому цьому він говорить такі слова, що я шукав людину, яка би стала в проломі. Виявляється, що при всьому цьому виявився якийсь пролом став, і треба було, щоб хтось став в тому проломі, щоб не вилився Божий гнів. І подивіться, Бог сказав такі слова, що я не знайшов, і тому я вилив на них свій гнів, їхню дорогу дав на їхню голову. Пресестри, виявляється, що якби в той момент знайшовся хтось такий, хто міг би стати в цьому проломі, то, можливо, по-другому було би. Можливо, там, але там так явно написано, що не знайшов, і тому я отак зробив. І Бог говорить, що він зробив, вилив свій гнів. Пресестри, я прочитав місце Божого Слова, де апостол Іоанн, він говорить такі слова про Христа, ми вже чули, про Ісуса брат проповідував. Це ще одна, якби, скажімо, якість Христа, або ще одна роль Його. І він відкриває і каже, що він є заступник, який заступається за нас. І от я би хотів би сьогодні, пресестри, звернути увагу на роль заступника. Яка ж роль заступника? Ну, саме слово, воно як то за себе говорить. Але, як я вже говорив перед цим, що людина, і так Боже Слово говорить, що кожен, хто грішить, він повинен померти. Кара за гріх – смерть. Не може Бог, скажімо, це слово відставити. Якщо людина грішить, ніхто не може за неї покаятись, поки вона сама не визнає свого гріха. І про це говорить Біблія, що коли визнаємо, коли каємося, коли приходимо до Христа, він прощає, кров його омиває, слава йому, брат-сестри. Але це повинно бути людське оце бажання, людське слово, слово покаяння. Це теж від Бога, але людина від людини теж багато знають. Ніхто не може за когось покаятись, може помолитись, може підтримати, може просити Боже лице, Боже, умилостив його. Але, брат-сестри, людина повинна визнати свій гріх. Про це Боже Слово говорить. І от яка ж роль заступника, Христа як заступника? Ми розуміємо його роль як Спасителя. Вона якби явна нам. Ти прийшов в щирості серця, він тебе, ну скажімо, призвав, прийшов до нього, покаявся, і він прощає гріхи, кров його омиває. Але заступника роль, вона якась трошки друга. Тут не скажеш, що це Спаситель. Заступник, він повинен заступитися. Але якщо не може бути прощення без покаяння, то що ж тоді може зробити заступник? Сестри, от я хотів би звернути увагу на великого заступника, який явно написаний в Біблії. І я думаю, ви всі знаєте добре цю історію про Мойсея. Це був чоловік, який дуже часто заступався за народ Божий Ізраїль. Коли Бог вивів їх з єгипетської землі і вів в обітований край, Мойсей був поставлений якби за голову народу, він мав провадити цей народ обітованої землі. І прийшов такий момент, коли Мойсей пішов на гору до Бога, 40 днів написано і 40 ночей, там в повторенні закону це написано в 9 розділі, він коли повторює закон, він про це говорить, Мойсей нагадує народу, і він каже такі слова, що 40 днів хліба не їв, води не пив, і Бог заключав заповідь своїм народом, давав 10 заповідей, давав йому скрижалі каміни, які були написані Божим перстом. Але в цей самий момент, коли Мойсей заключає Бог заповідь з народом, в цей самий момент, там під горою зроблений золотий телець, і народ Божий поклоняється і славить цього тельця, і каже, що оце боги, які вивели тебе з Єгипту. Сестри, коли все оце відбувається, Бог, ще Мойсей з Богом на горі, а вже народ поклоняється ідолам, ще заповідь тільки заключається, Бог вже мав би право знищити цей народ. І він говорить такі слова до Мойсея, каже, що я бачу, що цей народ твердошиї. Вони швидко зійшли з тієї дороги, про яку їм сказав. І Бог каже до Мойсея такі слова, що залиш мене, і розпалиться мій гнів, і я їх знищу. Сестри, ви знаєте, що ми розуміємо так по Божому Слову, що Бог не може відказатись від слів своїх. Вийшло слово з уст Божих, і він сказав, я знищу їх. Але в цей самий момент Мойсей, він бере на себе роль заступника і стає в цьому проломі, який став. І каже, що Боже, нащо, Господи, розпалюється твій гнів?
Згадай про Авраама, про Ісака, про Якова, про свої обітниці. Боже, помилуй, сестри. І тут відкривається роль заступника. Не може бути покаяння, якщо народ не покається. Але що робить заступник? Він стає в цьому проломі і каже: Боже, заступися, Боже, помилуй їх. І Бог, сестри, він відложує. От яку роль в цьому випадку виконав Мойсей, він зробив так, що Боже покарання, яке мало бути знищення для них, Бог відложив. І там так написано, що Бог відвернув зло, яке хотів зробити, відвернув зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народові. Лише із-за того, що був чоловік, який став в проломі і заступився за народ Божий. Ще один момент, коли вони пішли, розвідники, розвідати обітовану землю, і там та сама ситуація. Вони прийшли по 40 днях і сказали, що земля добра, але війти не зможемо, бо там велетні, там дуже сильні люди. Піднявся ропот всьому народові, і написано, що вже коли Мойсей і Арон впали на свої лиця, казали, на свої коліна, на свої лиця, впали перед народом і перед Богом, казали, що Бог з нами, все буде добре, ми війдемо, то вся громада сказала, щоб побити їх камінням. І в цей момент слава Господня накрила їх. І знову Бог говорить до Мойсея ті самі слова і каже, що я їх знищу, я винищу їх, вони проти мене грішать. І знову Мойсей бере на себе цю роль і стає перед Богом і перед цілим народом, який зрішив перед Богом. І каже: Господи, що скажуть єгиптяни, які почують, і вони скажуть, що через неспроможність Господа вести в обітований край, він їх знищив. Господи, ти говорив, що ти Бог уже, Бог довготерпеливий, многомилостивий. І він каже: Боже, пробач цьому народові. І знову відбувається та сама дія. Лише із-за того, що був заступник, оце Боже покарання, воно відкладається. Мала бути смерть, а Бог каже, що я їх покараю. Смерть, вона, покарання, яке мало бути смертю, воно відложиться, і Бог каже: друге покарання каже, що вони не війдуть в обітовану землю. Я раніше розумів, якби, що це як то, ну, щось прирівняти до того, як то вони взагалі не спаслися. Але ту саму участь Мойсей прийняв, ту саму участь і Аарон прийняв. Вони теж не війшли в обітовану землю. Це покарання. Бог відложив оте, що мав би знищити. Ім'я їхнє би забулося навіки. Але із-за того, що був заступник, відложилося. І Бог сказав: не війдуть в обітовану землю. Це в якійсь мірі це легша міра покарання, ніж знищення. Пресестри, є ще один момент. Був час, коли весь світ і всі ми з вами, ми були винні Богові. Наші гріхи кожного з нас, вони мали би, Бог мав би повне право, щоб знищити нас. Боже Слово то говорить: кара за гріх – смерть. Але прийшов Христос, який стався за нас заступником. Слава йому, сестри. І написано, що він у благання за наші гріхи. Він і в цей час перед Отцем Небесним заступається за тих, хто згрішить. Сестри, ви знаєте, що в нас були такі моменти, я думаю, в житті, коли ми розуміли, що Бог би мав би мене тут покарати, але чомусь, навіть можемо не знати чому, Бог помилував. Тими самими заступниками можуть бути батьки наші, які стояли в проломі і казали: Боже, помилуй дитину мою, помилуй сина чи доньку. Тим самим заступником являється Дух Святий, який часто нашими устами ми не знаємо, про що молимося, а він заступається невмовними зітханнями. Тим самим заступником є Христос, який і на цей час він благає Отця і просить: Боже, помилуй. Я не знаю, як це відбувається на небі, але дивлячись на Мойсея, можна побачити, він, написано, що коли у цього тельця поставили, там теж повторені закон написано в 9 розділі, то він після цього, коли розбив скрижалі, він знову повторно йде на гору і знову 40 днів, без хліба, без води. Божий чоловік падає на коліна свої і заступається за народ Божий. Це не так просто заступатись. Боже, прости, і раз і заступився. 40 днів, постай молитви. 40 днів чоловік Божий на горі знову просить і молить: Боже, лице, Боже, помилуй. Сестри, але є ще один момент. Є момент, коли заступник говорить своє останнє слово. Ви пам'ятаєте цю історію, коли одного разу Бог сказав, що знищить Содом і Гомору. Там був праведний Лот, Бог його вивів звідти. Але перед цим, коли оце мав зробити, він відкриває Авраамові і каже, що я якби йду, щоб знищити Содом і Гомору.
Гріх їхній великий, вони повинні бути покарані. І в цей самий момент Авраам, він стається заступником за весь отой город. І він каже: Боже, якщо там є 50 праведників, чи ти знищиш той город ради отих праведників? Бо, каже, не знищу. Він знову каже: Боже, я прах і попіл. Він умоляється, він говорить перед Богом як зрадник. Він зрівнює себе ні з чим. Він розуміє, перед ким він стоїть. Він каже: може, там є 10 праведників. І доходить, і каже, що може 10 праведників, то є, чи ти знищиш? Бо, каже, не знищу ради 10. Пресестри, оце було останнє слово Авраама. Він сказав: може, там є 10 праведників. Але виявилось, що 10 праведників там не було, і Бог знищив цей город. Пресестри, є ще один момент, який написаний в Новому Заповіті, коли один чоловік, який мав в своєму саду посадене дерево, і він приходить до садовника і каже, що я вже тричі від цього дерева жду плоду, і немає. Каже, зрубай його, хай місця не займає. Але в цьому випадку садовник, він стає заступником за це дерево і каже: помилуй його, ще на оцей рік остав. Я все зроблю своєї сторони. Може, воно на наступний рік принесе плід. Пресестри, оце останнє слово, яке сказав садовник, воно дуже багато значить. Ще рік дай. Ви знаєте, що ми не знаємо. Може, в цьому собранні є людина чи душі, які в такому самому положенні. Розуміємо, що за наші гріхи должно бути покарання. І ти не знаєш, яке останнє слово заступником сказане про тебе. Може, так само, як в тому випадку, ще на рік устав. Всі можливості Бог дає. Зібрання, свободу, слово, пісні, все для тебе. Для того, щоб ти почув, що до тебе говорить Бог. Щоб твоя душа знайшла спокій, про який давно мечтає і хоче. Пресестри, хай Бог благословить цій справі. Щоб ніхто з нас, чи молоді, чи старші, якщо розуміємо, Дух Святий відкриває серце, нам наше підказує, що ми йдемо проти Бога, проти закона Божого, то розумійте, що ми до того моменту, скажімо так, герої покає заступник. Лише тоді, коли заступник відходить в сторону, або каже, що рік, проходить рік, і тоді може бути покарання, яке буде смертю. Хай би так не було ніким із нас. Але в цей час, коли є Божа милість, є Боже зібрання, є Боже Слово, є Христос, який прощає, і ти до Нього, і Він є той, який простить і зніме тягар, якщо відкриєш йому. Давайте ми, я хотів би закликати до молитви, давайте помолимося за цю справу. Амінь.